Білий Дім на початку наступного року представить Конгресу США так звану «Кремлівську доповідь». Це перелік чиновників і бізнесменів, близьких до російської влади, які причетні до протизаконних схем і дій. Щодо його фігурантів, згодом можуть бути запроваджені санкції. Про це одному з російських інформагенцій заявив екс-координатор санкційної політики Держдепу США Деніел Фрід. Він каже, що список – це відповідь Сполучених Штатів на російське втручання в американські вибори 2016 року та в низку інших дій Росії в світі, зокрема на політику Кремля щодо України.